Опалювальний сезон під загрозою. З такою заявою виступили керівники підприємств газорозподільних мереж. Припускають, що їхні збитки цього року можуть зрости до 20 мільярдів гривень. У галузі газопостачання справжня фінансова криза. Грошей не вистачає навіть на мізерні зарплати працівникам, кажуть керівники облгазів. Отрасль розподілення газу знаходиться під загрозою в країні. Ще немного ми просто втратимо самих кваліфікованих кадрів, які відповідають за безпечність цієї діяльності. На підприємствах запевняють, у газовиків критична нестача кадрів. Кваліфіковані працівники звільняються, нових знайти дуже складно. Но в такому режимі аварійному, не побоюсь цього слова, як ми зараз працюємо, учитывая то, що 300 чоловік не вистачає до штатного розписання, ну, далі працювати проблематично. У нас зараз наявні 530 вакансій на підприємстві. Чому вони наявні? Тому що ми не можемо їх закрити людьми, які погодяться працювати на ті зарплати, які передбачені в нашому тарифі. А дати щось більше ми не в змозі, тому що ми обмежені тарифною виручкою, яка нам надходить лише як плата за розподіл природного газу. Усьому виною тариф на розподіл газу. Він не змінювався вже 5 років. Газовики називають це саботажем Нацкомісії з держрегулювання у сфері енергетики. Адже чинний тариф збитковий для газорозподільних компаній. Він нижчий навіть, ніж платежі за інтернет і телефонний зв'язок. Тарифа нет, поэтому пытаешься что-то заплатить людям для того, чтобы они каким-то образом их удержать или обучить, оставить специалистов. Соответственно, страдает другая статья, это материально-техническое обеспечение. Инвестиционная программа последние года – это только амортизация, только на сети. Соответственно, все другое, ну, как бы по остаточному принципу. Через низький тариф бракує коштів і на відновлення системи газопостачання для приватних споживачів і підприємств. Лише за 5 років кількість аварійних газопроводів збільшилася в 9. Щоб покращити ситуацію, тариф для постачальників має збільшитися у 3-4 рази. При цьому газовики запевняють, ціни для населення не зміняться. Вони повинні піднятися в 3-4 рази. Причому ми наголошуємо на тому, в принципі, що ми не вимагаємо підняття ціни на газ. Та? Ми вважаємо, що в тих 8 тисячах гривень, які зараз сплачує споживач, є достатньо маржі у деяких учасників ринку, для того, щоб вони могли поділитися. Тобто тарифи повинні піднятися, але не за рахунок підняття ціни на газ. За офіційними даними, «Нафтогаз України» отримав торік понад 13 мільярдів прибутку. На думку розподільників, це і є той ресурс, за рахунок якого можна збільшити тарифи. А отже, газорозподільники матимуть можливість підвищити зарплати працівникам та відновити інфраструктуру. Без цього вже взимку навряд чи вдасться уникнути масштабних аварій та збоїв у системі. За баталіями вокруг ціни на газ забувають про те, що цей газ потрібно доставляти потребителям. І в кінечному ітогі, що це може привести, якщо не до зриву, то до значительного перебою во время отопительного сезона. А ситуация достаточно угрожающая. Щоб Нацкомісія з держрегулювання у сфері енергетики побачила загрозу, під стіни відомства неодноразово на мітинги виходили газовики. Втім, тарифи досі незмінний, а до початку опалювального сезону вже менш як місяць. Костянтин Редін, Вячеслав Нікіфоров, подробиці телеканал Інтер.